вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до новин. В ніч проти 14 червня двоє молодих людей зґвалтували 12-річну дівчинку. Їх затримала патрульна поліція. Саме у цьому дворі уночі 12-річна дівчинка із трьома дорослими хлопцями розпивали спиртні напої. Скориставшись її станом, двоє з нових знайомих зґвалтували дитину. Третьому завадив перехожий, який і викликав поліцію. Повідомлення про те, що сталося, на номер 102 надійшло о пів на першу ночі. Телефонував чоловік, який в цей час проходив двором. Як він пояснив, до нього звернувся нетверезий хлопець. Під час розмови з яким до них вийшла дівчина в скривавленому одязі і пояснила, що її щойно зґвалтували. Прибувши на місце, полісмени з'ясували у дівчини, що перед тим, як прийти у двір, компанія заходила в цілодобовий магазин «Сотка». Патрульні вирішили передивитись камери відеоспостереження цього магазину. І по камерам відеоспостереження були встановлені особи, прикмети даних громадян. Отримавши прикмети підозрюваних, було зорієнтовано всі екіпажі міста. І десь за годину на розі вулиць Соборна та Шевченка патрульні побачили двох молодих хлопців, які були схожі по прикметам з підозрюваними. Хлопців було негайно затримано, потерпіла прямо вказала на них як на гвалтівників. Затриманих доставили до центрального відділу поліції. Попередньо відомо, що потерпіла познайомилася зі зловмисниками у парку у центральному районі міста Миколаєва. Вона сиділа на лавочці, до неї підійшли ці хлопці, познайомилися, разом вони розпивали спиртні напої, потім усі разом ще докупили спиртного та продовжили його розпивати у дворі багатоповерхівок. Двоє зловмисників зґвалтували дівчину, наміром третього завадили перехожі. Двом із затриманих хлопців по 18 років, третьому – 21. Вони зараз затримані у порядку статті 208 КПК України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України – це зґвалтування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 15 років. Правоохоронці проводять слідчі дії. Вже призначено низку експертиз. Дівчинку оглянули лікарі. Коли з нею спілкувалися, спочатку вона була в важкому емоційному стані, тому поки що їй потрібно заспокоїтися, аби більш детальну інформацію якусь від неї отримати. Відомо, що дівчинку виховує бабуся. Живуть вони в селі, а до Миколаєва приїхала із сестрою до знайомих. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У всьому світі відзначили День донора. До цієї дати у Миколаївській обласній станції переливання крові відбувся День відкритих дверей. Вперше Любов Михайлівна здала кров у 18 років. У моїх знайомих дитина хворіла. Треба було робити операцію, ми пішли. Мені було 18 років. Ми здали, а потім ще здали. А потім вже звертались безпосередньо, звертались до мене. Так і здаю. З тих пір Любов здає кров кожні 2 місяці. До донорства долучила і свою родину. Ось у мене питали. Я розповідала дітям, що це корисно. Діти без проблем. У мене син пішов. Сину 29 років. Доньці 37 років. Пішли здавати. Ось дають і невістка, і зять. І ніхто ніколи жодного разу не пожалкував, що пішли здавати. А у звичайному житті Любов Юдіна працює молодшою медичною сестрою в урологічному відділенні у лікарні швидкої медичної допомоги. Працівник добрий, людина щира, відверта, добра. Тільки добра, можна сказати. Ми дуже пишаємося хорошою людиною. Наступного разу Любов Михайлівна здаватиме кров наприкінці цього місяця. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. А далі ведучі ранкової програми «Теми дня» говоритимуть про види та методи маніпуляції з тренером публічних виступів Сергієм Стужуком. Тож не пропустіть.